Українські військові мають хороші успіхи на Бахмутському напрямку. Від початку цього тижня повідомляють про звільнення від рашистів флангів навколо Бахмуту. 12 травня спікер Східного групування військ ЗСУ Сергій Череватий повідомив, що за три дні контрнаступальних дій Збройних сил України на даній ділянці фронту було звільнено 17,3 квадратних кілометрів української землі. Рашисти тікають із позицій, а тим, кому не вдається, здаються в полон.